Спорт для всіх у кожному дворі продовжує мандрувати навчальними закладами Івано-Франківська. Цього разу традиційні дворові змагання відбулися на подвір'ї школи номер 7. Ініціатор проведення легкоатлетичного турніру для вихованців навчального закладу виступив вчитель фізкультури Роман Тимчишин. Це йде розвиток фізичної їхньої навичок, здібностей, пропаганда легкої атлетики в місті Івано-Франківську, бо діти наші дуже зараз відкидають спорт на другий план, для них головне це десь в телефоні посидіти, в комп'ютер погратися, ну і десь полежати, можливо, на ліжку. А цей захід допоможе їм стати, побачити, позмагатися один з одним, побачити, хто сильніший, хто слабший, зустріти якихось нових друзів. В програмі турніру 6 легкоатлетичних вправ на швидкість, силу та стрибучість. Це естафета з кільцями, біг з перешкодами, метання спису і м'яча на дальність та класики. Останнє завдання для учасників комплексне, розповідають організатори. Кажуть, ці вправи покликані підтримувати здоровий розвиток дитячого організму та фізичну підготовку школяра. Вікова категорія 10-12 років, 5 і 7 класи. Це якраз той вік, який використовується за цією програмою, і, власне, той вік, коли варто віддавати дітей на легку атлетику. Думаю, що це новинка, цікавинка для дітей, адже гарне обладнання, яке можна потрогати, на якому можна позмагатись, воно зручне і цікаве. Я вважаю, що, власне, такі змагання можуть дати стимул тим дітям, які ще ніде не займаються, подумати про це і, мабуть, спробувати знайти себе в одній зі спортивних шкіл. Дворові змагання відбулися після уроків. Відтак діти змогли активно відпочити після напруженої розумової діяльності. А також спробувати свої сили у змаганнях. Юні спортсмени старанно виконували усі вправи, аби принести перемогу для своєї команди. Я би дуже хотіла, щоб ці організатори частіше приходили до нас робити ці естафети. Мені майже нічого не було складно, мені все гарно вдавалося. А що найбільше сподобалось? Найбільше сподобалось, коли ми брали і кільці складали, ці палички. Мені сподобалось найбільше перша естафета, коли ми нанизали на палки, ну, круги. Це вже 15-ті дворові змагання за ліком. Спорт для всіх у кожному дворі організовується міським комітетом фізичної культури і спорту. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на Вежі.